шукати заміну. Поліетиленовим пакетам рекомендує управління торгівлі Хмельницької міської ради. Наскільки важливо і реально мінімізувати використання целофану у побуті? Про це нині у темі дня. Вітаю всіх. І спершу сюжет про поліетилен, його вплив на довкілля і альтернативу. Прошу. Це один із хмельницьких супермаркетів. Товари на полицях запаковані в поліетилен. Паперові пакети покупцям пропонують у відділі випічки. І випічку, ну, бувають, що і хліб кладуть в бумажний пакет. Ну, взагалі-то тільки для випічки беруть люди її. У продуктовому магазині, що в мікрорайоні виставка, товари теж в поліетилені. Раніше ж колись були паперові, а зараз пакують в целофані. В нашому магазині тільки продукція запаковується в поліетилен. Замінити поліетиленові пакети на паперові, багаторазові чи біологічно полімерні запропонує торговельним мережам управління торгівлі Хмельницької міської ради. Ми рекомендуватимемо торгівельним мережам пропонувати своїм покупцям альтернативу поліетиленових пакетів. Тобто це можуть бути паперові, це може бути з джуту, з льону, тобто це може бути з біополімерного матеріалу, ті, що розкладаються набагато швидше, або багаторазові сумки. Хочу наголосити на тому, що рішення, звісно, буде носити рекомендативний характер, але я сподіваюся, що воно буде спонукати і мешканців, і власників торгівельних мереж йти до змін. Поліетиленовий пакет не є природною речовиною, то є штучно, і навколишнє природне середовище не готове для його перетравлення, для його переробки у свій звичний природний спосіб. І тому воно саме через те є загрозою. Я рахую, що Хмельниччина вже давно вийшла на той рівень, який може дозволити також собі, відмовитись від поліетиленових пакетів. Якщо щось зміниться і упаковка бумажна буде не така дорога, то можливо є перспектива. Заполонили пластиком, торбинками. Все заполонили, що воно вже і не гниє, і нічого, а воно все куди йде? В землю. А ми цим водичку п'ємо, все цим і питаємося. Я за екологічно чисту упаковку, щоб це була паперова натуральна упаковочка. Дмитро Стародуб – власник хмельницького підприємства, що виробляє і поліетиленові пакети, і паперові. Ось такий бумажний пакет. Ось такий паперовий пакет буде коштувати в 10 разів дорожче, ніж поліетиленовий. При цьому міцність цього пакету зовсім інакша, ніж поліетиленового. Бумагу ми будемо закупляти за кордоном, платити за неї шалені гроші. Вона значно дорожча, ніж поліетилен, і продукція через неї набагато дорожча, і більше відходів, ніж поліетиленового пакету. Це все складніше. Я думаю, що потрібно шукати якісь інші варіанти рішення цієї проблеми. Власне, про варіанти вирішення цієї проблеми спілкуємось нині у темі дня із заступницею начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Наталією Коваль та координаторкою екологічного напрямку Агенції сталого розвитку Анастасією Підганюк. Добрий вечір. Шановні глядачі, для вас у студії наживо працюють Олена Кеміняш та Ольга Рибак. Вона прикладає на жестову мову. Долучайтесь до спілкування або телефонуйте, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Пані Наталі, як в управлінні торгівлі виникла ідея рекомендувати торгівельним мережам шукати альтернативу пакетам із поліетилену? Добрий вечір, шановні глядачі. Що можна сказати? Ідея давно обговорюється і в нашій країні, і це не нова ідея, але переймаючись чистотою довкілля, саме вона вже напрошується до вирішення. Тому що поки що необхідно зазначити, що рішення – це тільки як проєкт обговорюється, вивчається. Ми дуже виважено підходимо до цієї проблеми, і не треба лякатись зараз власникам торгових мереж і підприємств, що це буде одразу і суворо, і одразу. Ні, це буде носити рекомендаційний характер, як уже сказали тут, і буде, звичайно, через свідомість покупців будемо спочатку діяти, будемо просити мережі, це носить рекомендаційний характер, перепрошую, повторюсь. І, звичайно,
буде враховано, що вартість пластику, звичайно, і поліетилену дешевше на сьогодні. А скажіть, розробляючи проект рішення, можливо, керувалися якоюсь інформацією управління екології, можливо, якимись даними зі сміттєзвалища, чи ще якими даними керувалися? Звичайно, ми чуємо це все на слуху, ми приймаємо самі участь в днях екології, прибираємо довкілля під час суботників, ми бачимо, наскільки завалено наша річка, дендропарк, лісосмуги, чим це все закінчується. Пані Анастасія, от з точки зору еколога, такі рекомендації відмовитись від поліетилену або рекомендувати відмовитись на часі? Так, я думаю, що це на часі, тому що пластикові, тобто поліетиленові пакети розкладаються дуже довго в довкіллі природним шляхом, і перероблення його взагалі здійснюється дуже мало, всього 1% в світі перероблюється поліетиленовий пакет, і він перероблюється більше ніж 100 років, від 100 до кількох тисяч. І вторинна переробка розвинена дуже слабо. І взагалі пластик виготовляється з невідновлювальних ресурсів, тобто з нафти і природного газу, тому це також шкодить довкіллю. Пані Наталія, а як плануєте реалізовувати задумане? Будемо звертатись до мереж. На сьогодні ми всі є покупцями торгівельних мереж, і ми бачимо, що вже паперова тара, паперова є, і в мережі Сільпо, в мережі Таврія. Я не рекламую мережі на сьогодні, але більшість мереж для хлібобуличних виробів і наші кондитерські, вони пропонують вже паперову тару. Тому покупець має сам бути свідомий. Багато покупців, це можна встановлювати якісь знаки рекомендаційні в овочевих, наприклад, чи в місцях фасування круп, в місцях в цих, людина буде приходити зі своєю тарою або використовувати паперові. А можливо, аналізували вже готовність хмельничан відмовлятися від поліетилену, пластику? І таким чином свідомість, можливо, якось пробували відчути. Поки що ми такої не робили моніторингу цієї справи, але бачимо, що багато, відвідуючи магазини, ми бачимо, що багато людей приходять своєю тарою вже, використовують якісь багаторазові торбини, це досить популярно вже. Люди свідомі сприймати екологічну тему. Анастасія, а чи вам відомі приклади відмови від поліетилену в українських містах, за кордоном? Так, за кордоном дуже розвинена ця тема, є дуже поширена в 40 країнах світу, це вже точно є, що є або заборона поліетилену, або просто його, якусь іншу заміну йому шукають. Тобто ці самі екоторби, люди приходять так само зі своєю тарою, там, з різними лоточками, з пакетиками. Навіть є такий закон, не пам'ятаю в якій країні, в якому просто не продають одній людині на руки більше одного пакетика. І, наприклад, в Ірландії є підвищення ціни на ці поліетиленові пакети, і після того, як підвищили ціну, то 94% вже, на 94% менше стали його купувати. В Сінгапурі, Бангладеші і Тайвані введена повна заборона на використання поліетиленових пакетів з 2003 року. А також в Танзанії взагалі за покупку, за поширення поліетиленових пакетів є штраф від 2000 доларів. І навіть можуть посадити у в'язницю за це. Навіть так. Так. Скажіть, чи відомі вам якісь подібні приклади або хоча б починання в українських містах? В Україні з травня в Києві запровадили рекомендації такі щодо невикористання пластикових пакетів. Там навіть є рішення Київської ради. Угу, так? Є, але воно ще не затверджено повністю. Але багато супермаркетів, різні мережі вже не чекають цього затвердження, а самі якось починають
пропагувати не використання цих пакетів. У Хмельницькому поки знаємо про поодинокі приклади. Наприклад, Лариса Черкезова впродовж року збирала целофанові пакети, вийшло 2 кілограми. Вона підрахувала, що ними можна встелити 500 квадратних метрів. Це як площа перед кінотеатром імені Шевченка. Потім жінка здала поліетилен у пункт прийому вторсировини. Він, до речі, знаходиться на вулиці Петлюри, 54/3. А вже впродовж року разом із донькою вони користуються багаторазовими торбинами замість одноразових пакетів. Як відбувається цей процес? Донька Афіна постила на своїй сторіночці у Фейсбук ось останній пост на цю тему. Жодного разу мені не відмовили продати щось у мої мішечки. І в супермаркетах, і на ринках. Казали, що це дуже європейський підхід. Дивувались, питали, нащо мені це, хвалили. Казали навіть, от якби всі покупці були такі свідомі. Більшість реакцій позитивна. Словом, випробувала на собі і запевняю вас, ходити за покупками зі своєю тарою не страшно. До цього посту Афіна додала ще й список українських виробників багаторазових торб. До речі, чи відомі вам такі у Хмельницькому? На жаль, мені не відомі самі виробники, але я також використовую багаторазові торби. Ходжу з ними в магазин, в супермаркет. Угу. А ваші знайомі, там подруги, друзі? Так, знайомі. В агенції сталого розвитку також всі намагаються практикувати екоторби, і ми майже не використовуємо поліетилену. І як давно ви це робите, і наскільки вам зручно це робити? Ну, в агенції сталого розвитку я працюю з березня, але до мене також таке практикувалося. Угу. Зручно вам? Чи якісь незручності все ж таки відчуваєте? От, придбаваючи, наприклад, там м'ясо, рибу, ще якісь? Чи як ви виходите з цієї ситуації? Я не знаю, в мене не було складнощів, тому що є дійсно оці паперові упакування в магазинах, то ми просто просили ставити в ці упаковки. Угу. От, цікаво, що дійсно молодше покоління більш свідоме, ми часто це відзначаємо в соцмережах. Пані Наталія, як у вас із цим? Чи є серед ваших знайомих люди, які починають, наприклад, відмовлятися від поліетиленових пакетів? Звичайно, є. У нас в управлінні ми намагаємося з собою мати багаторазові. Зараз вони такі естетично оформлені, торбинки. І зважаючи на весняний час, полуницю, звичайно, краще купити в якусь тару, яку ти взяв з дому, знаєш її свіжість. Це що стосується овочів. М'ясо теж можна взяти, пластикову коробочку покласти, пластик, ну, хоча пластик багаторазового використання такий. От, тому, і ще, я не можу сказати, що це 100%, але коли… Але такі починання теж такі, бачите, так, що є, так? У нас точно є підприємства, які виробляють і переробляють поліетилен. Керівника одного із них ми бачили у сюжеті. Пані Наталія, а чи вивчали ринок спроможності чи цих підприємств, чи, можливо, інших? Наприклад, виробляти біополімер, який швидко розкладається, чи, можливо, вивчали ймовірність того, що якісь підприємства виявляли бажання виробляти, наприклад, еко-пакування? Ну, на жаль, я вже зазначила, що рішення ми тільки готуємо. То на даному етапі ми ще не готові відповісти, чи в нас в місті є виробники, які готові виключно працювати там на біополімери виготовляти. Я не готова цього відповісти. Але в сюжеті власник підприємства сказав, що вони працюють виключно на зарубіжній сировині. Можливо, папір саме вони купують за кордоном. Так, папір купують. Ну, це може бути якась вторинна сировина. Можна, я думаю, і після впровадження рішення, і якщо би це вирішено було на державному рівні, відповідні законопроекти необхідні. Ми думаємо, якщо більшість міст України прийме такі рішення, на тому місцеве самоврядування,
І, можливо, тоді вже законодавчо буде визначено якісь, можливо, пільги їм під час завезення сировини цієї або стосовно переробки вторинної сировини, паперу, виготовлення паперу як вторинної сировини. Анастасія, можливо, в Астар надходили, чи приходили люди, чи надходили якісь ініціативи стосовно реалізації подібних проєктів? Ну, саме по поліетилену в нас не було, але ми займаємось сортуванням сміття, ми збираємо пластикові краєшечки. Це той самий пластик, що робиться з поліетилен. І якось так ми потрошечки, але просуваємось. А, пані Наталія, а коли от від розмов вже плануєте перейти до справ? На якій сесії плануєте затверджувати це рішення і що далі плануєте робити? Поки що на червневу сесію рішення не може йти. Це, я думаю, не раніше, серпень-вересень, можливо, буде обговорюватись, прийматись рішення на сесії міської ради. Угу. Ну, а за цей час громадськість має можливість якось впливати на звичайно, це рішення? Звичайно, можуть надавати свої пропозиції за телефонами і на сайті. Ми відкриті, можуть подавати свої як пропозиції, так і зауваження всі громадяни. Чи ви будете обмежуватись лише рекомендаціями торгівельним мережам? Чи, можливо, будете залучати інші структури? Якось ви вже проговорювали цей процес, як це все має відбуватися, для того, щоб не залишилося це просто рішення рішенням? Ну, поки що це буде як структури, засоби масової інформації будемо просити і допомагати нам от спільно з вами якось вирішувати цю проблему, тому що треба інформацію поширювати, якось звертати увагу на цю необхідність вирішення цієї проблеми. Знаєте, я якось так своїм життєвим досвідом вже можу сказати, ми жили, коли цих пакетів не було. Це не так страшно. Пані Анастасія, ви не жили, напевно, поки не було цих пакетів, але ви, молода, сучасна дівчина, які бачите способи от швидшого вирішення цього питання, відмови від поліетилену? Ну, як на мене, то потрібно більше інформаційних заходів для людей проводити. Ми в Агенції сталого розвитку це робимо, і зараз ми таке практикуємо. Ми розробляємо карту для того, щоб вказати на ній, де є різні пункти прийому там, пластику, скла. Вторсировини. Так, вторсировини. І ми скоро будемо поширювати цю карту в люди. І, думаю, поліетилен ми також будемо здавати. Ми збирали папір, і зараз ще збираємо в агенції. І ми його переробляли. Я думаю, що в Україні також можна з переробленого паперу виготовляти різні упакування для цієї продукції, бо за кордоном таке є у світі. Скажіть, ви кажете, що почали збирати вже цю інформацію. Ці пункти прийому вторсировини, вони є лише в Хмельницькому чи по області так само ви такі знайшли? Ми знайшли поки що тільки в Хмельницькому, і то вони не завжди працюють, вони працюють по годинах, але в карті це буде вказано. А скільки їх? Поки що ми знайшли десь 8. Пані Наталі, як ви вважаєте, знову ж таки, от уже з вашого досвіду, щоб змінювати оцю ситуацію з масовим використанням поліетилену, з чого варто починати? Впливати тільки на свідомість, чи підсилювати рішеннями виконкому, чи які ще можуть бути допоміжні засоби? Я вважаю, що це не може бути авторитарно. Ми нікому не можемо нав'язувати свої якісь рішення. Це може бути тільки рекомендаційно, через поступово від дитячих садочків, шкіл, тобто через різні заходи і залучати саме різні структури для вивчення цієї ситуації і запровадження. Ми повинні всі дбати про нашу... Тобто це такий виховний процес, досить тривалий, і способів пришвидшити його поки що ви не бачите, чи все ж таки якісь є? Ну, я думаю, що якщо саме в закладах, там, в супермаркетах не будуть пропонувати людям цих пакетів,
поліетилену, то тоді люди, ну, дійсно будуть замислюватись якось над цим, що не дають нам пакетика, потрібно взяти його з дому. І тоді все швидше вирішиться, так? Якщо не буде пропозиції, не буде попиту. Обмежувати просто. Здається, в Чехії запровадили, просто заборонили безкоштовне надання поліетиленових пакетів. Там запровадили плату за це. Це теж впливає. Але якщо заборонили, то це вже має бути на законодавчому рівні, так. А в нас поки починання такі тільки на місцях. Так. Я вам дуже дякую, що ви завітали, дякую за розмову. Шановні глядачі, дякую за увагу. Сьогодні у темі ми говорили про ймовірність відмови від поліетиленового пакування. Усім дякую за увагу, зустрінемось у цій же порі уже завтра. Нехай щастить!